Ну що ж, друзі, ось він, момент істини. Дуже довго ми з Олександрою ділили цю шутку, але настав час з нею попрощатися. Так, є у нас переможець, розіграш. Ми розіграли, як звучить не дуже звісно, однак віддаємо цю шубу. Женя, нагадай, що ж це відбувалося у нас? Так, впродовж грудня ми саме оголошували конкурс. Власне кажучи, біля мене переможниця цього конкурсу сидить. Потрібно було всього-навсього зняти відео, в якому аргументувати, чому саме вам, в цьому випадку нашій гості сьогоднішній, мала дістатися шуба. Потрібно було відзняти відео, надіслати його нам, прикріпити його на свою сторінку і назбирати найбільшу кількість лайків. Ну, на момент виграшу наша гостя Дарина назбирала 400 лайків. Так, і знаєте, мені важко віддавати її, але я це все ж таки зроблю. Ми вас вітаємо. Даша Матузка, саме вона отримує цей приз. І я хочу вам урочисто це вручити. Ми вам вручаємо, хочемо, щоб ви відразу приміряли, так, як це все на вас виглядатиме. А потім вже прокоментуйте, які відчуття, які вас емоції. Вау, дівчино, та ви чудово виглядаєте. Ну що ж, присядьте. Що? Розкажіть нам, будь ласка, звідки ви, чому вирішили брати участь в розіграші? Я із села Великих Лучок. Так. Ну, я не знаю, чого я вирішила брати розіграш в вашій телеканалі. Не знаю. Але ви, знаєте, можливо, десь такий ваш свідомий чи несвідомий крок приніс вам дуже класний приз. Чи задоволені, чи подобається вам шубка? Так, дуже подобається, дуже задоволена. Дуже рада, що я виграла. Ви достукалися до наших сердець, я вам хочу сказати. Я переконана, що саме тому ви і стали переможницею, оскільки 400 лайків. Я ніколи нічого не вигравала. Це прямо як ми. Ми з Сашою бабою. Ми якраз теж, якби брали участь у такому розіграші, надіслали б таке відео. А тепер діліться з нами, якою буде ця перша подія, куди ви одягнете цю шубку? Куди? На Новий рік. Ох, ви зрозуміли, який приз, який подарунок. Власне, так ми і розігрували цю шубку, щоб можна було або комусь презентувати, або себе потішити. Це зайвий раз доводить, що ніхто, окрім нас самих, не зробить нам такі подарунки, яких нам хотілося б. Класно, ми вас вітаємо. Тож, дякую. Новий подарунок в новому році. Дуже круто, насправді, і дуже круто, що перемогла от наша глядачка. Взагалі, чи часто дивитися наш телеканал, зокрема, чи часто дивитися «Ранок Зимстудіо»? Так, кожен день. Іду до школи, дивлюся. Приємно. До якого часу дивитися? Можете десь часові межі? Десь до, так, до 8:40. Добре, ми будемо знати, до якого часу нас дивляться школярі. І нам насправді дуже приємно. Дякуємо вам за те, що ви нас завітали. Дивіться «Інстудіо». Я думаю, що якщо ми вам скажемо «стежте за нашими розіграшами», це все дарма, тому що ви однаково будете стежити. Да. Ох. І беріть в них активну участь. Дякуємо вам, що завітали. Дякуємо вам за те, що надіслали нам своє відео. Ну і перемогли. Будемо прощатися з нашою гостею, з нашим переможцем. Даша Матузка була сьогодні нашою гостею. І до нових зустрічей, можливо. Я думаю, що, можливо, ще колись щось і виграєш. Так, ну, власне, ми мусимо сказати про те, що виглядаєш ти в ній просто прекрасно. І на Новий рік точно усі зійдуть із розуму від того, яка ти красуня. Ну, а ми, до речі, нагадуємо вам про те, що це не перший і не останній розіграш від М-Студіо, тому обов'язково за нами стежте. І, можливо, вам також вдасться щось хорошеньке виграти. Ну, а наразі кажемо вам майтеся і обов'язково і надалі беріть участь у подібних розіграшах від М-Студіо.